вражаюча історія про сьогодення нинішніх пенсіонерів, яка не залишить байдужими жодного. На Миколаївщині літня жінка потерпає від знущань рідного сина. Численні синці, забої, порізи та повне виснаження організму. Допомогти та розібратись у ситуації спробувала і наша знімальна група. Їй всього лише 66 років. Чи могла Людмила Іванівна Руда подумати, що її рідний син забезпечить таку старість? Чоловік б'є, морить голодом та знущається з літньої жінки. Пропиває всю її пенсію. Ще з лютого Людмила Руда не встає з ліжка. Син зламав їй шийку стегнам. Першою на сполох почала бити прихожанка церкви. Жінка випадково потрапила до оселі Рудих, побачене шокувало. Это был ужас, это был диван полностью прогнутый, донизу, под ней экскременты были, она была в полуобморочном состоянии, и черви под ней ползали. Про те, що над жінкою знущається син, сусіди, кажуть, не знали. Сморід відчували та чули сварки, які лунають час від часу з квартири, але втручатись у справи чужої родини не хотіли. Син Людмили Іванівни Андрій часто перебуває в алкогольному сп'янінні. В тверезому стані поводиться вкрай агресивно. На камеру розповідає, що матір годує нормально та піклується про неї. Ви кушать готуєте? Так. Да. А що готуєте? Що попадеться? Макарони. Ну, зараз макарони, овсянка, масло сливочне, печенье. Сок, кефір. А що з ногою у мами? Там таке ух. Ну, ух, це у неї, видимо, попала моча і розпухла. Жінка боїться свого сина. Писати на нього заяву до міліції відмовилась. Лишень зауважує, його потрібно лікувати. Людмила Ивановна, да. По даному факту, который вы сказали, что с месяц назад он применял силу в отношении вас, вы готовы написать заявление? Либо же я приму от вас устное заявление по данному факту, по телесным повреждениям. Я не хочу. Ну что ж, вы будете терпеть такое? А он сам больной, его надо лечить. Он психопатия у него. У квартирі відсутні світло та вода. Дуже брудно, скрізь порожні пляшки, сміття, ганчір'я, засмальцовані меблі. Побачивши стан жінки, ми були шоковані, тож негайно викликали карету швидкої допомоги. У бабушки на лівій нижній кінечності рана гнойно-септична, яку потрібно обрабатувати і лікувати в відділенні. Бабушка обезвоження, видно, не доїдає. Плохі условия. Благодійна організація «Турбота про літніх в Україні» звернулася по допомогу до дільничого та журналістів, аби зарадити горю Людмили Іванівни. Фактично, руки у міліції та соціальної служби зв'язані. Бо щоб оформити жінку до притулку літніх людей, за правилами вона має бути самотньою. А щоб посадити до буцигарні сина, який знущається над матір'ю, потрібна її заява. Виходить, замкнуте коло. Поки що правоохоронці допитали свідків та громадських активістів. Мать відмовилась писати заявлення на сина, так як вона боїться, що його можуть закрити. Тобто, що це уголовна стаття, це уголовно наказуема. Вона відмовилась писати заявлення. В отношении гражданина Рудой Андрея составлен адміністративний протокол по статті 173 со значком 2 «Насилие в сім'ї». Це либо штраф, либо исправительные роботи, либо же адміністративний арест по рішенню суду. Дані матеріали будуть направлені в адмінкомісію. З ним буде проводитися корекційна робота. Керівництво благодійного фонду і надалі намагатиметься опікуватись долею Людмили Рудої. У нее есть страх, но в то же время она, скажите, вот как мать, она его пытается защищать. Вот это трагедия вообще нашего общества, понимаете? Когда доходит дело до того, чтобы принимать кардинальные меры, мама или родители не хотят писать заявление. Зараз Людмилу Іванівну госпіталізували. Вона перебуває на стаціонарному лікуванні у терапевтичному відділенні лікарні. Міліція намагається вплинути на сина жінки законними методами. Ми надалі будемо слідкувати за ситуацією у родині Рудих.
Юлія Анісімова, Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.